Ми, коли зібралися з вами, ми зробили теж свій вибір, щоб підтримати наших близьких, наших рідних, наших друзів, які сьогодні знаходяться в полоні. 40 жителів області стали учасниками сьогоднішньої акції в Хмельницькому «Поверніть героїв додому». Серед них Олександра, яка чекає на визволення чоловіка з російського полону. 17 місяців, як мій чоловік знаходиться в полоні, 17 місяців невідомості. Я думала, що найважче – це Азовсталь 3 місяці, але полон вже триває і триває, і не бачимо кінця цьому. Ті, хто приходить на цю акцію, зі слів Олександри, почуваються ріднею. Всі розуміють, що це важливо, бо поки ми говоримо, щось діється. Як тільки ми змовкнемо, вже немає обмінів 5, навіть більше місяців. Останній такий обмін, де були Азовсталь, це травень місяць, а потім все. То якщо ми ще замовкнемо, то світ взагалі забуде. Підтримати рідних військовополонених і безвісти зниклих прийшла на акцію подруга Олександри Ірина. Її чоловіка, вона розповіла, знає з 12 років. Ми знайомі майже з дитинства, і він вже більше ніж півтора року знаходиться в російському полоні. Ми нічого не знаємо про нього, що з ним, як він, в яких він умовах. І також ще моєї подруги з Києва, також колишній хлопець, він військовий медик, також він в полоні, про нього також нічого не відомо. Ірина говорить, як зустрічатиме друга з полону. Напевно, плакали і обіймали його просто. Учасниця акції «Надія» читає фрагмент допиту з історії українського військового, який був у полоні. Вони знають, що питати, як питати і куди бити. Били професійно. Нирки, внутрішня частина стегна, електрошокером у шию, в хребет, пах та вуха. Доєдналася сьогодні до акції у Хмельницькому і німкеня з українським корінням Елізабет. Ми маємо бути всі сильні і цю війну пережити всю, цей час всі разом. І коли закінчиться війна, і ми дивимося і знаємо, що ми на цей момент дуже, дуже сильні були і всі друг другу допомогли. У Хмельницькому акцію «Поверніть героїв додому», за словами її координаторки Лесі Стебло, організовують щоп'ятниці від 19 серпня минулого року. Наступна відбудеться 3 листопада. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.